158 пасажирів та члени екіпажу. У Борисполі приземлився перший рейс з українськими туристами, яких евакуювали з Ханьяну, острівної провінції Китаю. Усіх пасажирів перевіряли медики, вимірювали температуру й у всіх, хто був на Облавкові, вона у нормі. Прикордонники також цікавилися здоров'ям пасажирів і зустрічали рейс у гумових рукавичках і масках. Під час оформлення даного рейсу, у випадку, якщо в залі знаходяться ще пасажири інших рейсів, ми виділяємо окремі кабіни паспортного контролю для проходження пасажирів з даного рейсу, щоб не пересікалися потоки. Самі ж пасажири зізнаються, вірус їм відпочинок не зіпсував, хоч і не всі заклади на Ханьяні були відкритими. По городу там все позакрывалось, у людей поотменяли экскурсии, позакрывались какие-то туристические парки, это вот последние, там, наверное, пару дней. Просто пустые полки в аптеках, пустые полки в супермаркетах и никакой паники. Все спокойно, везде, ездят также автобусы, маршрутки. Мне кажется, здесь намного все серьезнее, чем там. Там абсолютно все спокойно. Усі без винятку почуваються добре. Проте новий китайський вірус має інкубаційний період – 14 днів. Ці 2 тижні у хворого може не бути симптомів, проте він вважається небезпечним для інших. Але в МОЗі повернутих туристів не ізолюють і карантин не запроваджують. Наразі рекомендується лише проведення медичного спостереження за пацієнтом, якщо він мав контакти високого рівня ризику, та самостійне спостереження за своїм станом здоров'я, якщо був контакт низького рівня. Тобто їм треба лише вимірювати температуру і у випадку її перевищення звертатися до свого лікаря. У Борисполі очікують іще 3 евакуаційних рейсів із Китаю. Вони прилетять 31 січня, а також 2 і 3 лютого.